Перший в Україні центр підготовки населення до національного спротиву створили саме на Закарпатті. Функціонуватиме він на постійній основі. Пілотний проєкт та його основні завдання презентували у прес-центрі ОВА краю. Підготовка населення до збройного захисту територій та громадян. Також підготовка населення для участі в дотриманні громадського порядку і для допомоги, наприклад, правоохоронним органам області. Військово-патріотичне виховання громадян, що важливий аспект, який потрібно, з яким потрібно працювати нам, тому що це стосується як молоді, так і всього населення. Професійна орієнтація військового спрямування, підготовка цивільного населення до участі у захисті навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій, ліквідації наслідків ведення воєнних бойових дій, а також для підтримки роботи наших рятувальників. Підтримали фінансово створення центру спротиву депутати обласної ради на останній сесії 16 березня. Затвердили відповідну програму та призначили керівником осередку досвідченого бойового офіцера Юрія Белякова. Перед нами стоїть величезний пласт роботи, щоб розробити механізм проведення цих навчань. Бо це вперше в Україні, в нашому регіоні починається. І якщо в нас вийде вдало буде розроблений механізм, будемо ділитися досвідом з іншими областями, тому що це робити потрібно по всій Україні. Ви самі бачили початок війни, населення не було готово. Не було готово психологічно, ну і зрозуміло фізично. Навчатимуть усіх бажаючих за 17 років, навіть жінок. Але від мобілізації тренінг не звільняє, наголосив Віктор Микита. Програма підготовки передбачає базовий та спеціальний курси. Базовий курс – це вогнева підготовка і взагалі, як прийнято, ходіння, володіння, носіння зброї, всі правила поведінки зі зброєю. Тактична підготовка – це фактично військова справа, розуміння, як виконувати ті чи інші завдання стосовно військової тактики. Спеціальна фізична підготовка. Спеціальний курс – це робота з БПЛА, гірсько-штурмова підготовка, мінно-вибухова піротехнічна підготовка, тактичний пістолет, рушниця, кінологічний центр і робота з підрозділами правоохоронними та військовими. На першому етапі центр матиме 6 відділень у кожному районі Закарпаття. Далі розширить до 13. У команді досвідчені інструктори. Перші групи набиратимуть вже за тиждень – до 30 осіб. Курс розрахований на 3 місяці. Заняття проводитимуть у вихідні дні. Заявки можна подавати безпосередньо у осередки на місцях, а згодом і через Закарпатську дію.